І тут виявляється, що він помер, а я тільки-тільки почав дорослішати, щоб з ним поговорити, ніби як дорослий з дорослим. Роблю фото, викидаю в Інстаграм. Ну, як типічний, класний чувак, яким, блядь, може собі дозволити каву з молоком. Ми дійшли до того, що ти орієнтуєшся на нутрієнти, але, типу, як то їсти, що їсти, коли їсти, чому їсти, я не знав. Бо якщо ти маєш абмемне життя, півасік, серіальчик, як ти розказував? Ти серйозна людина, яка фокусується на своїх справах і досягає своїх цілей, тобі потрібно, щоб це було. І через 3 тижні мого перебування в ждачі в неї трапляється мікроінсульт і її паралізує. Ого, Олежик! Олежик-братик, прийом, Олежик-братик. Здоров. Так, зараз ми тут рознюхаємо територію. Чуєш зап? Ти згорів, Олег, ти що? На Балі був? Так, тільки що прилетів з літака. І так подивається, от люди, які не мають меж. Настільки, от, знаєте, свобода на своєму власному джеті відкривається. Ну, напевно, ти мені просто розповідав про це, Олег. Я тільки можу здогадуватися, як це круто. Цікаво, чи буде фонити TikTok, тому що в мене мікрофон включений. І чи воно одне одного ловить, чи ні? А ти би ще камеру включив на TikTok, було би круто. Давай, знаєш, я зараз забахую, коротше, нехай люди просто подивляться. В режимі потрібен доступ до лайв-трансляцій. Ти можеш... ...чи підписники. А, в тебе немає 1000 підписників? Ну нічого, будемо в аудіо. Ти дивись, ми з тобою зараз тут, показуємо відео, бачиш? Крутяк, я просто в захваті. Так, чекай, що зараз тележечку підключу і все. Олег, привіт! Хотів би, щоб ти трішки нам представився, так? Щоб ти от показав себе з правдивої сторони. Хто ти такий і чому ти тут? Яка в тебе місія? Трошки розкажи про себе, чим ти займаєшся? І я потім розкажу людям більш детально про твої якісь кроки, які я бачив збоку. Добре. Отже, всім привіт. Мене звати Муле. Я засновник руху, який називається Ludens. З латини це перекладається як граючий. Тобто створюю певну концепцію і графікації життя. Тобто спосіб, яким чином перейти від сприйняття реальності як чогось, де ми страждаємо, боремося, адаптуємося і так далі, до ігрової реальності, де ми в захваті від кожної миттєвості нашого життя, та нам буває складно, але це частина нашого. Ми проходимо квести, тобто вирішуємо якісь проблеми, але ми їх вирішуємо з розумінням задоволення від цього шляху, який проживається на стані поток. І я вирішив описати цю технологію, яким чином можна від сприйняття, де ти страждаєш і борешся з реальністю до сприйняття себе як гравця в ігровій реальності. Ось так. Космос, добре. Скажи, будь ласка, по входу в раціональний стиль харчування. Як ти достукався до цього? Бо я, наскільки знаю, тобто ми з тобою дуже довго вже знайомі, ти то веганив, то сироїдив, то фрукторіянив, тобто
Розкажи, будь ласка, свої дотики в житті, які ти робив раніше. Отже, спочатку я не розглядав харчування як щось важливе. Я спочатку розглядав тільки мислення як те, що важливе. Я думав, що самим мисленням достатньо щось трансформувати. Це приблизно було у 2011 році, коли я побачив фільм «Секрет». І це була перша така пігулка, яка повністю трансформувала мій внутрішній світ. Я зрозумів, що є певний тип знань, який може впливати на сприйняття. І тоді я захопився таким, тому що я там з сім'ї менше середнього достатку, вчився в звичайній школі, був ударником, бачив оце стандартне життя. І тут приходить якась така інформація, яка повністю перевертає все з ніг на голову. Тобто якісь американці десь там в Америці записали якийсь фільм, який схожий на документалку. І я дивився з пацанами накуреними в гуртожитку цей фільм. Всі поржали, а мене накрило. Мене накрило, і я поняв, а що якщо застосувати таку штуку? Я почав її застосовувати, і моє життя почало змінюватися. Отака дивина. Перше правило спробуй застосувати, і тоді вже роби висновок. Але я схопився за це, почав читати там Дейла Карнегі, почав слухати аудіокниги Бодо Шефера, Брайана Трейсі і так далі. Всі вони говорили про вплив психіки, вплив розуму, вплив якогось стану на життя. Ніхто майже не говорив про здоров'я. Здоров'я було якоюсь такою маленькою частинкою. От в Брайана Трейсі була аудіокнига «21 крок, як дожити до 100 років», то там було щось цікаве. Там хіба цікаве, що я почув, що після алкоголю треба пити багато води. І коли в тебе моча стає надто темною, це значить, теж треба багато пити води. І все рівно навіть такі дрібні рекомендації вже додали якихось цікавих нових квестів, які можна було би застосовувати на практиці. Далі вже я полинув езотерику, і езотерики до цієї справи більш серйозно ставляться. Я послухав всього Зеланда, і в самому кінці в нього є сьома його книга, називається «Жива кухня», де він розкрив сироїдіння, але він так його упакував, що це панацея від всіх панацей, все, що треба, це перейти на сиру їжу, і все. Ти будеш жити вічно, ти будеш мати стільки енергії, щоб взагалі можна не спати, і ти будеш трансформовувати реальність одною своєю думкою. От тоді я вперше спробував перейти на сироїдіння і офігів. Особливо, коли моя бабця жарила котлетки, і я мусив то нюхати, а з запасів їжі, тому що там істина яка, їж сире і буде тобі щастя. Але там нема такого, типу, що поєднювати і так далі. І я знайшов поєднання горіхів з медом. Це єдине, що мене якось трохи заспокоювало. Тому що я перейшов от в стан абсолютної тривожності, постійної голоду, і мене дуже жорстко розбалансувало. Я притримався десь приблизно 2 тижні. Бували дні, що я сидів на дереві черешні і просто її їв без перестанку. Структури ніякої не було, все хаотично, все отак хреново, і мені дуже не сподобався, то був досвід програшу. Я розчарувався
своїх силах взагалі в цьому шляху. І вже пройшло багато років після того часу, мені вже виповнилось 25 років, і тоді я перейшов на вегетаріанство. З духовних, я би так назвав. То я прийняв рішення не бути причиною смерті живих істот. І відтоді я вже 7 років вегетаріанець. Ну і по чуть-чуть, коли я з дружиною зустрівся 4 роки тому, я перейшов на вегу. До сироїдіння я таки фактично не повертався до такого сироїдіння, яке давав Зеланд. Зрозумів, тобто у тебе шлях був тернистий, тобто якщо я вірно зрозумів, давай підсумуємо твій шлях, так? Ти до фільму «Секрет» жив собі підлітковим таким ентузіазмом, алкоголь, крутість, тусовки, різні грибочки, марихуана, тобто різні такі речі, які, в принципі, тобі подобались, тебе відкривали як особу. Ти казав, я там бачу більше творчості, більше натхнення, і потім, після того, як ти поглянув фільм «Секрет», тебе почало перемикати, ти почав там заглиблюватись в такі внутрішні більше розкопки, та ти почав розуміти, що твоє внутрішнє «я» – це сила твого зовнішнього краси, естетики, впливу і тому подібних речей, правильно? Так, ну там було, був серйозний збіг обставин. Спочатку я взяв «Секрет», потім мама замовляла сумку, бо нахалявна сумка в книжковому клубі за 30 гривень. А приходилося книжку взяти ще й вдогонку. Типу, хотіла скористатися халявою і взяла ще й книжку. Взяла просто номер один в рейтингу серед всіх книжок книжку. На той час це був Дейл Карнегі «Як заводити друзів і впливати на людей». І прийшла сумка така червона, в ті часи дуже багато людей, до речі, такою сумкою промишляли. І зразу і книжка, і просто книжка типу, лежала, а то зима, я на канікулах, я не знав, що мені робити, і я просто її відкрив, і понеслося. Я досі просто обожнюю читати, я дуже вдячний, що зі мною трапилась тоді така випадковість. І через деякий час ще й помер мій тато від цирозу печінки, по суті, від зловживання алкоголю. І, по суті, оці три обставини, вони повністю створили причину глибокої трансформації. От такої трансформації, що це схоже на відчуття людей, які там стикаються зі смертельною хворобою, або там мають якусь клінічну смерть, а потім повертаються з того світу. От тоді я відчував отакий вихор. Це все відбулося в межах половини року. І я вважаю, що тоді я якби з'явився. З ігрового стилю це якби респаун. Тобто гравець вселився в моє тіло, в ті ресурси, які на рівні бота собі функціонували, реагували якимись реакціями, якимись сценаріями крутилися. І тут гравець почав грати гру. І тоді, чим відрізняється таке сприйняття від стандартного? Стандартне сприйняття – це ти просто як устриця, як амеба реагуєш на зовнішні подразники і адаптуєшся до зовнішнього середовища, я би назвав це так. Після того, коли ти стаєш умовним гравцем, ти дозволяєш собі брати відповідальність і творити реальність, тобто пропонувати свої сценарії і боротися за реалізацію цих сценаріїв. Перший крок – це принаймні запропонувати сценарій. Навіть якщо ти не готовий боротися, ти хоча б маєш його сформулювати. Ті, хто не формують сценарії, ті боти, от NPC ще називають. Ми використовуємо такий ігрову термінологію, тому що вона вже поколінню міленіалів досить заходить, досить зручна і на такому готовому
термінологічному апараті можна користуватися і створювати якийсь образ. І тоді, так, я почав ставити цілі, виконувати завдання, організовувати свій час, там зі сови захотів стати жайворонком. З чувака, який віджимався 4 рази, стати КМС з гірового і туристичного спорту. Ну і так далі. І стало прикольно, тому що коли починаєш вигравати по власній ініціативі, розумієш, як масштабовувати свої виграші, то життя стає трошки іншим. І тому я з такою впевненістю можу сказати, що я жив життя такого страждальника і прийшов в життя сповненого сенсу з місією. Зрозуміло. Тобто ти зараз стверджуєш, що якщо би не було якихось певних тригерів-перемикачів, твоє життя, можливо, би взагалі не змінилося. Я правильно тебе розумію? Тобто ти тими тригерами бачиш, наприклад, ти озвучив там про смерть батька, я пам'ятаю, ти мені розповідав, та? Що він помер від цирозу печінки, ти зрозумів, що алкоголь – це те, що, наприклад, забрало його молоді роки, які він ще міг прожити. Та? Я, наприклад, мого відчима похоронив рік тому. Тобто виходить так, що він теж молодий, теж міг бути дуже перспективною людиною. Його життя, все-таки харчування, поведінка харчова, тобто звички поламали. Бач, в нього була інша ситуація. В нього був цироз неалкогольний. Тобто в нього була кишка дирява, та, будемо чесні. Тобто те, що нам вдалося з ним зробити, це просунути його життя на 3,5 роки майже. Ну, 3 з копійками. Тобто виходить так, що коли лікарі йому поставили діагноз, кажуть, 2 тижні, 3, тобто прощайся з сім'єю, пиши записки, все, час, чао. І потім проходить 3,5 роки, і він цей термін проживає досить таки ефективно. Чому завершилось його життя? Знову ж таки, за півроку до смерті він почав казати, що о, я вже все знаю, наросла корона, і почав вимикати раціональне харчування, якісь звички, якусь таку активність свого життя. І все повернулось, півроку. Тобто, прикинь, він змінив за місяць часу звички, які продовжили йому життя на 3,5 роки, і в подальшому там впродовж півроку поступове сповзання з раціонального харчування призвело його до знов критичних форм хворіб. Тобто, якщо я розумію тебе правильно, мотивацією стало те, що, наприклад, ти бачив картину власного батька, який вживав алкоголь, плюс ти отримав книгу, яка тебе здивувала, плюс фільм «Секрет», який дав тобі імпульс. Тобто, ти можеш чітко порекомендувати людям фокусуватися на тригерах і підсилювати себе, свій рух, своє майбутнє завдяки цим тригерам, правильно? Так, ну фактично тут відіграли роль наставники певні. Це люди, які несли своє повідомлення, тому що той самий Дейл Карнегі, та? Той самий Брайан Трейсі, Бодо Шефер, Вадим Зеланд і так далі, це їх можна оцінювати як певні наставники, але вони про моє існування не знали, але я впитував їхні знання як губка. Ну там ще творці «Секрету», там теж, там ціла когорта наставників, я знаю, що про багатьох з них ти також знаєш і за ними слідкував. І далі фішка в чому полягає? Що люди не готові ре, тому що для того, щоб нове привнести в своє життя, потрібно ризикувати. Тобто потрібно нести відповідальність за свої дії, рішення. Ризик, який йде за ними, він може її ускладнити. Тобто ми уникаємо постійно болю, а трансформація, вона пов'язана з певним болем. Навіть коли виробляються нові нейронні зв'язки, які будуть відповідати за новий тип мислення, новий тип реакцій, це умовно боляче. Тому мислити – це боляче. Ми уникали, наприклад, там в школі постійно всяких домашніх завдань, концентрації на уроках. Ми це списуємо, а то нецікава інформація, яка не практична в житті, тому ми її уникали. Насправді ми уникали її, тому що вона змушувала нас мислити, як не крути.
І ми це продовжуємо зараз. Ми маємо прочитати якусь книгу, яка має трансформувати певну частину нашого життя, але ми її не читаємо. Навіть якщо ми її читаємо, то ми її не пробуємо застосувати на всі 100%. Ми просто ніби відсіюємо те, що нам зручно, те, що входить в нашу модель сприйняття, і, типу, насаджуємо зверху на існуючу модель сприйняття те, що нам умовно зайшло, називаємо це так. Тому сам факт смерті мого батька – це був певний тригер, який доповнив наставництво. Тобто є перший тригер – це вивчення широкого кола поглядів на певні питання, це такий кругозір, відкриття можливостей і так далі. Але підштовхнути під час стрибку з парашутом чи там з роп-джампінгом з моста чи і так далі, нам страшно стрибнути у цей стрибок віри, і невідомо, чим це закінчиться. Для мене це стало смерть мого батька випадкова, я не встиг з ним поспілкуватися, тому що він з мамою був розведений, я його не бачив там з 8 класу. І тут виявляється, що він помер, а я тільки-тільки почав дорослішати, щоб з ним поговорити ніби як дорослий з дорослим. Це дуже цікава ситуація. І так як я ріс без батька, я виріс дуже жіночним. І він якби мені не передав сили оцієї чоловічності. І дуже цікаве спостереження, що саме після його смерті я тільки став на шлях здобуття мужності. Тобто я зайнявся спарингами, вивченням боксу. Я там умовно таким дворовим жаргоном дав тягла всім своїм кривдникам. Викликав на спаринг навіть віце-чемпіона Європи серед юніорів і не дав йому по собі попасти, бо напевно би впав. І так далі. І це є, до речі, на рівні архетипів, є така штука, називається шлях героя. Там є певний етап, коли герой умовно живе собі звичним життям, тут приходить до нього клич, зов. І він завжди на цьому третьому етапі, він зазвичай відкидає цей клич. Тобто каже, я живу нормальним життям, на що мені це? І потім стається, наступним етапом стається, це називається надприродний вплив. І типу ти вже не можеш відхреститися від цього зову. І мусиш спуститися під землю і пройти свій шлях, вбити дракона, спасти принцесу, трансформуватися і повернутися в стартову точку вже іншим. І зі мною, по суті, так сталося. Я там пішов з гуртожитку, пішов на першу роботу, на першій роботі не міг нічого заробити, бо мені треба було продавати домофони в таких жорстких продажах, там нога в двері і жорсткі маніпуляції бідними людьми, в яких нема що їсти, а я їм домофони продаю. Ну і так далі. Коротше, почалися реальні страждання, які потім викликали і трансформацію. Без цих страждань, фактично, не знаю, наскільки би трансформація була, але шляху назад не було. Тому, з однієї сторони, є розвідка, ми дізнаємося про існування різних наставників, ми дізнаємося про інформацію від них, але ми добровільно не хочемо йти і ставати на шлях трансформації. Ми хочемо, щоб нас хтось скинув, штовхнув, як перед стрибком з парашутом. Ну і ми очікуємо, щоб це відбулося. І зазвичай це, кому це дійсності потрібно, тому приходить от такий знак, що він вже не відвертий. Але це крайня ситуація, нікому не рекомендую до неї доживати. Краще кидатися самому і пробувати.
формуватися. Потім я з часом навчився, як можна робити отакі челлендж-ліки. Я створив, що називається, людинс-періоди і поділ на часові певні відрізки. Кожного відрізка є свій виклик і так далі. І це стало замінювати оцю ентропію, яка автоматично постійно з нами присутня, коли ми хочемо зекономити енергію і уникнути болю. Я тебе зрозумів. Знаєш, я подивився на твій шлях героя, тобто я, наскільки я тебе знаю, тобто ти людина, яка ніколи не піддавалася, ну, на мій погляд, глибоким депресіям чи кризисам. Та, там середнього віку, напівсереднього, 25,5 років, 25,7 місяців, 25,8 місяців. Ну, ти ж знаєш ці кризиси, та, про які говорять всі. Ой, звісно, це жарт, я знаю, що там є періоди циклічні. Я так, наскільки знаючи тебе, не бачив за тобою цих шлейфів. Чи, можливо, ти отримував ці кризи? Це перше запитання, бо я підводжу тоненько, щоб ти розумів, до того, що тебе так шарахнуло током піти в раціональне харчування, чому ти взагалі такому от петлайку, як я, повірив, що раціональне харчування – це щось таке, що відкриє тобі нові ворота, нові двері, нове сприйняття свого тіла, нові відчуття, нову енергію. Знаєш, про це я завжди говорю на трансляціях. Тепер в мене є реальна людина, яка поруч зі мною, це Олег Мудрий. Це людина, яка зараз запускає суперпроект самоуправління, саморозвитку, наповнення всіх інших, ніж життя. Цим це обов'язково. От скажи, будь ласка, чому ти зараз, чи ти проживав кризові періоди? Якщо проживав, то... можливо, я цього не помічав. І якщо що тебе отак стимулювало або там грюкнуло тобі так, ти маєш прийти в раціональне харчування терміново, або довіряй цьому Ростику, він багато пиздякає, але ти йому довіряй. Тобто, що було в тих моментах? Скажи, будь ласка. Ой, там було дуже цікаво. Я спочатку до 2018 року я займався маркетингом і фактично якби будував кар'єру, можна так назвати. І я собі вегетаріанив, все нормально, все чітко і ясно, рухався до своїх цілей. Але я зловив цю кризу середнього віку дуже чітко. Коли я завершив будівництво свого будинку своїх мрій, де я зараз знаходжуся, я якби закрив всі базові потреби і цілі, про які я мріяв, я ставив на 7 років, якраз в 20 років я поставив бачення на 7 років, 27 повністю там 10 з 10 закрив, і я зловив такий жорсткий, таку жорстку кризу пустоти сенсу, що я реально провів десь рік в депресії, такий глибокий. У мене є фотографії, як я виглядаю в той час. Я як старий дід реально виглядав. Я виглядав таким... Ну, важко сказати. Підпухшим, в зморшках. У мене дуже багато сивого волосся з'явилося і так далі. А все тому, що я займався вузькопрофільною діяльністю, яка не відповідала моїм сильним сторонам і талантам. І тоді якраз народився Людинс. Він народився, от реально, якщо згадати момент, я лежу серед сам вдома, серед одної із кімнат зі щоденником, в якому пишу свої переживання, і в один момент от приходить, це ніби як пазл, який складає всі елементи в єдину картину, яка не заповнена, яка дуже ще має багато прогалин, але стає зрозумілим, що всі частинки пазлу, які я складав по чуть-чуть з різних сторін, вони вели до єдиної картини. І це неймовірне відчуття, це відчуття аж до мурашок. Це, можна сказати, такий духовний досвід. Це неможливо передати словами, і тоді
мені прийшла якраз ігрофікація. Тоді я зрозумів свій шлях. Я ще не міг вибратися з депресії. Я багато тоді їв солодкого. Але зато я зрозумів шлях, напрямок, просто місію, можна так сказати. Я визначив, що я той, хто створить концепцію ігрофікації життя Людинс і поширить її для організації різних суспільних процесів і індивідуального життя. І це вже почало створювати всі інші контексти, почало визначати мої цілі. І я знов став, по суті, на другий шлях героя, який вже по власній ініціативі, через проживання цього болю від безсмисленості життя, життя отримало сенс, але далі все не заграло яскравими красками, навпаки стало складніше, тому що мені потрібно було відмовитись від своєї кар'єри маркетолога, мені потрібно було вивчити дуже великий пласт інформації, мені потрібно було його структурувати, мені потрібно було забезпечувати якось матеріально своє життя. Я став таким тренером з йоги, з фітнесу, акро-йоги і так далі. Я почав розвиватися в цьому плані, і першим продуктом Людинс так і назвався Людинс Спорт, де я структурував знання про заняття спортом на 16 рівнів, поділив на 4 фізичні якості, запустив там 2 спортзали в тому місті і в сусідньому місті, де я проживаю. І наступним логічним кроком до масштабування такої бізнес-моделі це було створення харчування, тому що ми знаємо, що всі вважають спорт номер один кроком до підтримання своєї фігури, до фізичної форми тіла, називаємо це так. Але насправді, в першу чергу, на це впливає харчування. І тоді я якраз поглибився, тоді я зрозумів роль харчування. І тоді якимось дивним чином ти чогось зі мною зв'язався. А я чогось завершив спіраль розвитку спортивних проєктів, знайшов співзасновника, створив команду і був готовий до наступного кроку. Тому наші шляхи дуже природньо знову перетнулися, якраз в той момент, коли і ти, напевно, був готовий, і я, напевно, був готовий. Це цікаве співпадіння. Воно ж також полягало в тому, що я розглядав харчування з точки зору ігрофікації, тобто з точки зору ігр ми завжди бачимо шкалу ХП, Health Points, тобто певна шкала здоров'я, як це кажуть, і там завжди в різних іграх по-різному, але хтось там когось б'є і в когось знімає оцю шкалу здоров'я. І мені стало цікаво, якщо життя це гра, то яка шкала здоров'я є в реальності? Я пошукати і зрозумів, що є певні нутрієнти, які якраз забезпечують тіло всіма потрібними хімічними сполуками, які використовуються і там для загоєння, і для забезпечення життєдіяльності, і так далі, і так далі. І десь я вже підбирався до того, що ти мені сказав. Ми ж тоді ще не називали це раціональним харчуванням, ми вже пізніше знайшли цю назву, як воно, але ти вже практикував цей підхід, ти вже перестав дивитися на їжу як на калорії, що досі досить популярним є серед дієтологів-нутриціологів, і взагалі парадигма сучасної дієтології зазвичай заключається в калоріях, тобто там добор, перебор, набор калорій. Але калорії – це вир енергії. А я в момент відкрив свої знамениті 4 елементи. І харчування відповідало саме елементу нашого «я-тіло».
а тіло, воно в'язане, але це не є головним гратором. Тіло — це є якби матеріальна оболонка. І, відповідно, якщо матеріальна оболонка тіла має бути чимось забезпеченим, то вона забезпечується цими хімічними сполуками. А звідки беруться ці хімічні сполуки? З харчування. Виходить, що тіло має певну вимогу, це як дебет з кредитом. Є вимога в певних хімічних сполуках, і все залежить від того, наскільки ми цю вимогу задовільнимо. Я зрозумів, що є кінцевий показник, це вимога тіла в нутрієнтах протягом доби. Тіло їх використовує на певні різні навантаження, реакції і так далі. І якщо ми не забезпечили тіло цими нутрієнтами, значить ми отримали з точки зору ігрофікації демедж. І колись в наших інтерфейсах Ludens в нас будуть просунуті сканери, можливо, це будуть якісь там в кінцевому результаті нанороботи, які будуть плавати по наших там судинах, по організму, сканувати потребу в хімічних сполуках, з математичною точністю будуть відображати, що відбувається всередині. У нас буде виведена оця шкала ХП, яка буде в реальному часі показувати, наприклад, ти там знервував, в тебе стрімко впав магній, і тобі на умовну лінзу виведене попередження, що там критичний рівень падіння магнію і рекомендації, яким чином, якомога швидше його поповнити. Чуєш мене добре? Так. Прекрасно. Хотів би з тобою ще закріпити те, що ми раніше обговорювали на рахунок калорій, та наголосити і для всіх, хто зараз нас буде дивитись повністю, всіх, хто буде бачити цю трансляцію у записі, наш організм – це виробництво, це фабрика, наш організм – не склад. Забудьте про калорії, забудьте про акумуляцію, тобто багато людей кажуть, знаєш, я там сьогодні наїм, щоб воно на зиму мені було. Дорогі друзі, завжди пам'ятайте про дефіцити, завжди пам'ятайте про те, наприклад, хорошим доказом цього є рибофловін, це вітамін В2, наприклад, він має такий яскравий червоний колір. Ну, не червоний, такий жовтувато-жовтий, жовтувато-червоний, скажімо так, помаранчевий. І коли ви його багато з'їсте, ви підете в туалет, попісяєте таким кольором, відповідно, дуже ярким, насиченим. Це говорить про те, що це циркуляція, коли забагато, воно очищається. Це все відміняється, це все аналізується, це все якраз працює в такому діапазоні. Мені дуже подобається, що Олег, він тоді каже, Рос, типу, як калорії, ну, типу, я розумію, що калорії, в принципі, зараз в тренді, а як ти це обґрунтуєш? Та? Я пам'ятаю, ми з ним мали декілька розмов, я кажу, Олег, дивись, сам прикол в тому, що постачання твого харчування, це не є основа. Тобто, тобі потрібно не їсти для того, щоб мати енергію. Тобі потрібно обирати, що їсти, щоб було більше енергії. І ми деколи їмо дуже багато, а енергії нема. От скажи мені, от недавно ти казав, до тебе приїжджала дружина, та? І ти чітко виходив з раціонального харчування, тобто ви заходили в кафе, в ресторан, ну, дуже елітно, престижно зайти в ресторан, в кафе, посидіти, і всі інстаграм-блогери, слогери, от вони постять, оце, знаєш, капучино, цей круасан, зверху политий якимось там гімнішком, і всі то їдять, всі такі щасливі, кидають то в сторіс, і всі отак живуть, думають, що та блогерша якраз на цьому капучино собі зробила оці ботексні сідниці, та? І ти думаєш, блін, світ реально з глузду з'їжджає, але насправді там є гормональні залежності. От ти бачив, бо ти був в раціональному харчуванні, вийшов, ти мені дзвониш, кажеш, Ростик, повний треш. Повне самопочуття, самовбивство якесь. Але я це робив, тому що там була якась традиція, був якийсь ритуал. Але люди цього не помічають. От може ти якось стреш ту парадигму, відкриєш для них цей простір. Як от то все збоку виглядає, внутрішньо. Знаєш, ти мені завжди кажеш, треба вийти з борща. Коли ти варишся в борщі, ти нічого не побачиш. Як вийти з того борща? Можливо, в тебе є якісь такі лайфхаки? Ну, по-перше, це залежність від смаків. Оті кулінарія, вона фактично, незважаючи на склад,
продукту, вона гониться за смаком кінцевим. І всі змагаються між собою, наскільки їхній смак буде вражаючим. І нам потрібно розділити поняття смаку і поняття відчуття всередині живота. Як тільки ми почнемо спостерігати за тим, що відбувається на язику, і за тим, що відбувається всередині, в районі шлунку і кишківника, тобто ми станемо уважними. Людям це називається пробудження духу, коли ти береш свою увагу як фокус свідомості і починаєш нею керувати в плані усвідомлення. Тобто ти стаєш спостерігачем. І під час їжі ти спостерігаєш за своїм язиком, ти відчуваєш оцей смак, і він трішки трансформується. Тому що помітьте, коли ми їмо оці всі суперсмачні штучки, їхній смак, він дуже-дуже насичений. Коли ти в режимі пробудженого духу, тобто коли ти на кінчику язика в моменті пережовування і ковтання, ти відчуєш, що цей смак, він занадто приторний. Тобто він занадто жорстко насичений оцією глибиною цього смаку. І потім дуже обов'язково ти маєш прожити всі страждання, які будуть вести як наслідок того, що в тебе буде відбуватися в животі. Але ти не оціниш спочатку це як страждання, тому що для тебе це є стандартний твій стан. В Людинс ми називаємо це стандартний сценарій. Ти звик зав'язувати сало після серйозного застілля, ти звик змішувати дуже велику кількість різноманітних продуктів, ти звик вставати за столу з почуттям сонливості і так далі. Це норма. Поки ти не спробуєш чогось іншого, в тебе не буде розуміння порівняння. Наприклад, я продаю курс за 2000 гривень. Ти знаєш, чи це дорогий курс, чи дешевий. Ну, ти оціниш по своєму кошельку. Але якщо ти побачиш, що, наприклад, мої конкуренти продають курс за 1200 гривень, і мої конкуренти продають курс за 3000 гривень, ти вже приблизно побачиш в порівнянні різну ціну. І зможеш її якось вже оцінити по наповненню того курсу, і ти вже почнеш вникати. Без цього ти будеш оцінювати якимись своїми внутрішніми суб'єктивними оцінками. Також є там аналог з вилкою цін. Є дуже дешева пропозиція, яка, можна так сказати, невигідна. Є середня пропозиція, коли ти її обов'язково купиш, гамбургер з колою. Є дуже дорога пропозиція, з якою ти будеш порівнювати середню, і тобі здасться, що середня досить вигідна, тому що вона чуть-чуть дешевша, але по мілілітрах за дорогу ти переплатиш. І так само тут. Тобі потрібно навчитися щось оцінювати. Для того тобі треба спробувати інші стани, інший стиль харчування, може, дієту. Ми говоримо не про дієти, а про стиль харчування, як стиль життя, тобто, що ти формуєш реально на основі звичок, на основі алгоритмів замовлення продуктів, покупок цих продуктів, доставки цих продуктів, приготування їх, споживання їх там і так далі. Тобто це ціла система. Тому я називаю це стиль харчування. І тільки тоді ти зможеш щось оцінити. І тоді, от коли ми ходили по ресторанах, я зміг відчути, як що зі мною всередині трапляється завдяки уважності, що я звертав увагу на язик. Я би не сказав, що типу це негативний якийсь досвід.
Навпаки, після того в мене була дуже потужна мотивація, щоб в будні і щоб в якихось відрізках викликів свій стан не вбивати такою їжею. Але коли, типу, хочеться гульнути і в подорожі десь попробувати різні цікавинки різних місць, можна собі дозволити, але це стане ще більшою мотивацією для того, щоб повернутися назад і ще з більшою, з більшим фокусом і бажанням дотримуватися всіх правил раціональної кухні. Тому раціональна кухня – це от, це прекрасне слово «раціональна», тому що вона раціональна. Вона продумана, вона не має бути яскравою, вона не має бути якоюсь такою, типу, святковою. Вона має бути просто повсякденною системою, яка забезпечує твій стан, і ти не маєш нею перейматись. Тобто вона є десь на фоні, топливо, яке ти заливаєш в своє тіло як механізм, і твій механізм настільки якісно забезпечує всі функції, настільки легко долає ту продуктивність, яка від тебе вимагається, і ти рухаєшся в тому темпі, який можеш забезпечити. Тому раціональне харчування – це, по суті, для людей продуктивності, ефективності, результативності. Тому з точки зору Люденс, як людей граючих, які постійно перемагають своїх босів, долають виклики, проходять квести, вирішують проблеми, мають багато завдань, багато проєктів, багато ініціатив, багато якихось страшних ситуацій, де потрібно вийти за свої рамки, то раціональне харчування – це прекрасно. Тому що це як в іграх є аптечка. Ти натиснув на кнопочку, і в тебе ХП поповнилось. Так само раціональне харчування – ти сколотив в блендері певний набір обідніх продуктів, ти залив його в себе, ну, ти не відчув якогось захвату, який би ти їв, наприклад, там, не знаю, шакшуку в єврейському оригінальному ресторані від якогось супер там шеф-повара. Ні, ти такого не відчуєш, тому що в даному контексті тобі це не потрібно. Ти серйозна людина, яка фокусується на своїх справах і досягає своїх цілей, тобі потрібно, щоб це було під рукою, швидко, а головне, щоб воно забезпечило той бажаний стан. Від шакшуки ти получиш удар по своєму стану, в тебе знизиться ХП, в тебе знизиться мана, ти получиш сонливість, туман в голові, ти не зможеш фокусуватися на своїх справах настільки глибоко, наскільки вона від тебе вимагає. Добре, яка, от проаналізувавши та твою розмову зараз, скажімо так, твою доповідь, бо вона дуже цікава, ти от казав, що ти був на веганстві, на сироїдстві, і ти також харчувався, тобто, різним трешем. Можливо, ти відслідковував для себе якісь левели певні, тобто, от, наприклад, там, раціональне харчування, там має свій якийсь рейтинг для тебе, та? Веганство має свій рейтинг, сироїдство має свій рейтинг. Тобто, як ти взагалі, от, думає, що людина, бо я просто будую шкалу зараз раціонального харчування, мені важливо почути твою думку як людини, яка просто взялась серйозно до раціонального харчування, до деталей. Наскільки я тебе знаю, ти завжди педантично підходиш до всіх грамажів, до всього наповнення, і я це спостерігаю вже досить довгий проміжок часу. Я розумію, що веганство, сироїдство, там фрукторіанство і тому інші подібні напрямки, вони все рівно мають якусь там та й підсилення, та енергію дають, та можливо навіть якесь наповнення, покращення здоров'я частково, та якщо там правильно підійти, скажімо так, раціонально. Які ти рейтинги поставиш, тобто яким людям варто, наприклад, поступово діяти, а яким людям варто просто валити вперед зразу, як то кажуть, в холодну воду заходити. Розумієш, якщо би ти не пройшов веганство, вегетаріанство, ти би не бачив тих контрастів раціонального харчування, наскільки це просто, наскільки це смачно, наскільки ти отримуєш цю енергію. Зараз ти то все доповідаєш, і тут люди такі в трансляціях сидять та кліпають, типу, блін, чувак з космосу прилетів. Я був на дієтах, тобто кожен, хто зараз дивиться трансу, от поставте лайки, будь ласка, якщо ви були на якихось дієтах, підтримайте нас, будь ласка, поставте лайки.
люди що роблять на дієтах? Вони там закривають рот, нічого не їдять, і все, що там лежить, пиво, прибивають цвяхами до столу, всякі бургери, там тому подібні речі. Вони стараються всім відмовляти на святкуваннях. На весіллі вони самі такі тошнотні тіпи, знаєш. Ти їм хочеш налити? Вони, ні-ні-ні, я не буду, я на дієті. Візьми оце солодке, ні-ні-ні, я на дієті. Тобто їх не сприймає соціум, їм боляче від цього, ну, тому що ти якби неадекватно себе поводиш на весіллі, правильно? Ти навіть відмовляєш їм, і ти розумієш, що внутрішньо ти відмовляєш собі, тому що ти би з задоволенням з'їв це солодке, ти би з задоволенням з'їв той треш. Наприклад, людина, яка не готова до цього. От якщо ти дивишся на простір, шлях, який ти пройшов, та? І людина, яка просто там народилась, пішла в школу, закінчила університет, і така, блін, я набрав 150 кілограм, то що мені тепер робити? Тобто я будую шкалу, і в тій шкалі там є розділи, та? Тобто з якого рівня людина стартує. І щоб ти розумів, люди стартують, там є шкала плюс 5, мінус 5, і люди стартують мінус 3, мінус 2. Тобто дуже рідко люди стартують з нуля, прикинь? Тобто люди рідко стартують з нуля, з мінусових зон, тобто діапазонів. А ти, виходить, стартував більш-менш, ну, з нульової зони. Наскільки я тебе аналізую. Скажи, будь ласка, от як ти бачиш ту парадигму, як її, можливо, іншим побачити? Бо вони реально дивляться на тебе як на інопланетянина. От ті, хто зараз нас буде дивитися, вони так тебе і бачать. Та, мене в армії називали інопланетяном через свою поведінку і про те, що я говорив, так що не сходиться. Фішка в чому? Ця градація по рівнях, вона прекрасна. Мені також подобається з точки зору ігрофікації життя, тому що в іграх завжди є оці герої, які має певні рівні. І навіть якщо ми не оцінюємо його особистий рівень, то ми можемо оцінювати його рівні навичок. Там, чим більш прокачана навичка, тим більше вона ефективна, тобто наносить там більше урону за менше мани. І коли я почав цікавитись харчуванням, я теж з часом відчув, що є певні рівні харчування. Наприклад, коли я в поході познайомився з своєю дружиною, виявилося, що вона на вищому рівні харчування, ніж я, і єдина зі всіх. І вона мене так зачепила цим. Вона в той момент була чистою веганкою, без цукру і молочки. Я був простим вегетаріанцем зі солодким. Тобто можна було оцінити наші рівні. І фішка в тому, що я був спортсменом, і я рухався в класному темпі, а вона спортом фактично не займалася, але харчувалася чисто і могла рухатися в тому темпі, як ми спортсмени. І це також зачепило. Ми, до речі, в попередніх походах з такими новачками обговорювали рівні харчування. Я пам'ятаю, я тоді вивів рівні ось таким чином. Найпримітивніший рівень – це коли ти харчуєшся фастфудом, куриш, бухаєш і їж багато солодкого і жареного. А тоді я визначав от такий стартовий рівень. Це базовий набір стандартного сценарію того, хто чіткими темпами крокує до смерті від серцево-судинних захворювань. Далі є наступний рівень, це коли ти починаєш мінусувати. З моєї точки зору, це було мінус куріння сигарет. Тому що це сама тупа штука, яка взагалі існує в реальності. Перепрошую ті, хто курять, але я не знаю, де ваш мозок. Напевно, він не там, де мав би бути. Наступне – це бухлішко. Бухлішко мінусуємо, і ми вже відриваємося від соціуму. Зразу ти мене не вважаєш, і давай з родиною вип'ємо, що ти як цей, як баптист на антибіотиках. І тут починаються цікаві ігри.
Я ті всі ігри пройшов, я навіть бився з тіпами на днюсі, вони всі сіні, і я просто їх виносив тверезий. Це було дуже весело. Я тоді, до речі, підвернув трохи кисть, тому що моя кисть привикла працювати в рукавичках, а цей. І досі хрустить, маю пам'ятку з тих часів. Потім наступний левел, мінусуєш фастфуд. Оцей треш, типу, є такі забігайлівки, де тобі роблять хот-дог чи фрішку і заливають її майонезом, і воно плаває в майонезі, і, коротше, ти то хаваєш. То навіть на рівні студента, я пам'ятаю, ти зжираєш то, на рівні язика ти просто в захваті. Ну, хоча, я би зараз попробував, мені би було бридко від цього перенасичного, але тоді я був в захваті. Але потім ти, ну, йдеш, коротше, лягати або бухати. Бо в тебе такий стан, що тобі хочеться заткнути якісь внутрішні дири, які утворилися. Далі ти рухаєшся до рівня відмови від солодкого. І от практично на цьому рівні я і застряг, хоча я вже був вегетаріанцем, і багато вегетаріанців грішать, що вони багато їдять солодкого, тому що солодке стає способом заїсти стрес. Це, напевно, найбільш ключовий спосіб заїдання стресу, і він і дуже легко створюється оця залежність, що ніби ти відчуваєш якийсь тиск від зовнішньої реальності, і ти з різким скачком цукру в крові якби переключаєшся увагою на інший стан, називаємо це так. Тому на цьому рівні бажано відмовитися від солодкого, далі відмовитися від жареного, далі... Що ти TikTok призупинив? Чи що це таке? Ого, алло. Я сам тут. Ну, продовжуємо. Подивиться в записі. Так, хтось є тут взагалі? Я бачу в прямому ефірі, значить, начебто, я міг би продовжувати. Тому я продовжую. Наступний рівень, це навіть ще не м'ясо. Наступний рівень – це жарене і те, що було оброблене сильною термічною обробкою і коротше, на тих всіх сковородах всі ті жарені бульби, які плавають в жирі, ну і так далі. Потім вже йде м'ясо, молочка, десь на одному рівні. І потім я собі накрутив, що наступні рівні – це є вегетаріанство, веганство, сироїдіння, фрукторіанство. І в кінці почали з'являтися якісь раріанці, які взагалі нічого не їдять. І вони такі от потужні тіпки, які собі щось накрутили. Зараз мій рівень трансформувався, тому фактично я розглядаю, як протягом дня ти забезпечуєш з математичною точністю свій організм певними нутрієнтами, які надходять разом з їжею і які змогли перетравитись і засвоїтись. І твій рівень харчування буде відображатися такою формулою. Кількість спожитих нутрієнтів, які потребує твоє тіло, які з них змогли перетравитися і засвоїтись, і організм отримав доступ до цих нутрієнтів. Тому ось на такому рівні плюс надходження антинутрієнтів, які
якби забрали з собою ці нутрієнти, які ти спожив, або якоїсь такої штуки, яка організмом розцінювалася як ворожа, і організм захотів позбутися від неї, і в тому числі прийшлось йому позбутися від нутрієнтів. Ось так на даний момент я бачу процес харчування. Я думаю, що, що всі, хто не розглядає надходження нутрієнтів в організм як базу, як фундамент, вони чимось помиляються. А ті, хто стверджує, що організм може на довгій основі, наприклад, більше ніж 30-40 днів перебувати без їжі, вони шарлатани і обманщики. Є певний перелік нутрієнтів, які мають обов'язково надходити із зовнішнього середовища, і поки ми не відредагуємо програми свого ДНК, ми не зможемо. Привіт, привіт. Повертайся і в загальну конфу. От. Тому от такий, пане Ростислав, система класифікації. Якщо коротко, сигарети, бухло, фастфуд, солодке, жарене, вегетаріанство, веганство, сироїдіння, фрукторіанство, раріанство. Це моя колишня класифікація до знайомства раціонального харчування, і я десь підсвідомо рухався нею. Зрозумів. Мене чути, так? Угу. Супер. Я от хотів тебе запитати, я щойно пропав десь був чи ні? Так. Ага, ну ти продовжив розмову, так? Все кул. Так. Супер, я потім передивлюсь, бо я твої відповіді взагалі не почув, мене вибило по інтернету, і це трагічно, тому що ти почав таку тему піднімати, таку соковиту, таку наповнену інформацію, таким ґрунтом. Добре, знаєш, я хочу сказати, от, що в мене схожий шлях до твого. Я ще пам'ятаю себе, отака історія. Я йду своєю дівчиною по Львову, вулиця Наукова, спальний район. Ми прогулюємось, хмарки набігають, це Львів, тобто в будь-який момент може бути дощ, в будь-який момент може бути прекрасна погода. Але ми йдемо, і нам все рівно, тому що ми йдемо за нашим латте. Ми йдемо за латте, ми йдемо за тим, щоб випити його і отримати максимальну кількість задоволення. До того я ще заходжу в якийсь там магазинчик, купую снікерс, і сміло біля ЦУМу львівського на Володимира Великого я відкриваю цей снікерс, беру цю каву, п'ю її, роблю фото, викидаю в Інстаграм. Ну, як типічний, класний чувак, яким, блядь, може собі дозволити каву з молоком. А що? Нормально. І знаєш, я в ті моменти, я вважав, ти розумієш, мій мозок вважав, що це, типу, прикольно. Що це круто, що це безпечно. Що це мені дасть всі мої якісь там бажання. Тобто, мені це все автоматично відкриється. Ти розумієш, наскільки безглуздо я себе почував, наскільки я себе погано. Я випивав цю каву і задав цей снікерс. В мене починалася спрага. В мене починалися сильні газоутворення. Я починав страждати, але я, бля, взяв, випив ту каву, випив той, з'їв той снікерс, зробив то селфі в той інстаграм. Мені полайкали, і моя гордість виросла. Ти розумієш? Я на цьому робив акцент. В мене була ціль. Так само, як в тебе. Пам'ятаю, ти б розповідав от буквально півгодини назад. Якщо кому цікаво, передивіться, будь ласка. Олег відкрив такі інсайди. Він також, як і я, вважав, що тренування змінить нас. Що тренування – це панацея, це пігулка, яка вилікує все. Ні.
я зрозумів тепер, що чим більше ти тренуєшся, тим більше ти шкодиш своєму здоров'ю, тим більше в тебе молочної кислоти. Ми зараз закислюємо наші організми, ми зараз страждаємо через це. Раціональне харчування, якщо подивитися на лужність продуктів, я називаю це, ну, давай так, є в нас pH, та, продуктів, лужність і кислотність. Ми тобто знаємо, що є від 0 до 14, та, тобто сімірка – це нейтрал. І от більшість продуктів раціонального харчування, якщо ти харчуєшся на рівні плюс 5, до якого мені ще 2 пункти залишилось. Я хочу зараз от впровадити челенджі, коли я хочу на плюс 5 вийти і триматись там. Тобто я автор цієї методики, і я, бляха, на плюс 3 сиджу, розумієш? А еліта раціонального харчування на плюс 5. Як там себе почувати? Як там себе... Розумієш, в мене приходять марафонці, і вони в шоці, вони б'ють нові рекорди, кажуть, Ростику, в мене я на нижчих пульсових зонах прибіг. На раціональному харчуванні вони на 80. Кажуть, якщо я вийду на плюс 5, я кажу, ви будете кіборг, ви будете надлюдина. Ви одним дотиком будете створювати таку хвилю потенціалу, ваші мрії будуть більше реалізовуватись. І коли мені прилітають такі коментарі, Ростик, я тепер керівник нової пошти. У Львові парубок. Я керівник нової пошти. Раніше я б навіть не подумав про це. Я навіть би не мріяв, та з моєю то енергією та апатією до життя я був керівником відділу. Ні. А тепер я керівник. Мої грошики виросли. А я вам не мав чим заплатити на супровід. Спочатку. Продовжуємо. Беремо максимальний пакет. Розумієш, до чого це все доходить? Тобто, виходить так, що то, що ти зараз проговорив, є базові внутрішні потреби, які ми не навчились забезпечувати, ми всюди все шукаємо довкола. Та? Ми знаємо, як сре білочка, як спить ведмідь, що в ведмедя там лептин, гормон завищений. Люди, вибачте мене. Ми дивилися на от змій, на біології, та? Типу, їх типи харчування, чим вони харчуються. Виходить, ці тварини розумніші за нас. Ну, уяви собі, ти такий, береш 5 котів, ставиш перед собою, кажеш, так, коти, зараз я вам буду давати лекцію, ну, як правильно харчуватись. Дивіться, ви, значить, коти, ви продукуєте вітамін С, тому ви можете не їсти лимони чи апельсин. Коти такі, типу, ти чого, ти нормальний взагалі? Ми і так їх не їмо, бо нас до них не тяне. Ми знаємо, що ви продукуєте вітамін С. Якщо взяти на корабель котів і моряків, моряки через 2 тижні в цингу падають, якщо брати їм давати рис та курочку або тушоночку, а кіт виживе щасливий і буде такий йти поржати з них. Пацани, ви чого? Ви чо? Ви трохи цей? А ми не знали, що так треба? Блін, а ми не розуміли? Це летючість, тобто вітаміни є водорозчинні, жиророзчинні, а люди вперлись рогом в калорії. Мені треба 2000 калорій. Ну вийдеш ти з діабетом другого типу після своїх скидань калорій. Кому ти будеш потрібен? Кожен на цьому світі має любити себе. Сила себе – це майбутній результат допомоги іншим. Якщо Олег би не перейшов в раціональний світ харчування, він би зараз не створював ті всі продукти, які можуть змінити мільярди людей. Апріорі. Внутрішня енергія, просто пам'ятаємо, коли дзвонювались, тобто в тебе вже більш такий сталий проміжок, ти вже десь півроку тримаєшся в такому діапазоні класної ефективності, так? Я коли спілкувався з Олегом, чому я тебе запитав про ті періоди, чи в тебе були оті кризи, знаєш? Чому я тебе про це запитав? Тому що мені важливо було виявити, чи систематичне харчування в раціональному стилі допомагає тобі ментально відчувати легкі подолання цих криз. Я вірю в ці кризи. Я вірю в кризи, тому що особливо, коли ти на наркотичних якихось засобах, та, або там вживаєш велику кількість там смаженої їжі, канцерогенної їжі, я в це вірю. Але коли ти в раціональному харчуванні, ти, як би мовити, збалансовуєш ті гормон. Бо до мене, коли приходять на консультацію, сідають тут і говорять, Ростику, я приймаю тероксин, метформін, статини. Ну, вибач, не тероксин, а втірокс. Я кажу, як ви умудрились до цього дійти? Я не знаю. Я кажу, добре, а ви щось зробили з харчуванням? Ну, мені лікарі казали, почекай, ми тобі випишемо таблетки, і все буде нормально. Ну, я кажу, ви зараз симптоми закриваєте, ви тільки вбиваєте себе. Як ви себе почуваєте зранку? Енергії нема. Я вечором більш потужніше в енергії, чим зранку. Я кажу, блін, ми в школі не вчимо цього. У нас немає культури вивчення. І прикольно, що ми з тобою тут збираємося
і цю культуру транслюємо в простір. Бо якщо ми цього не будемо робити, далі корпорації будуть впихати кожному, хто не дивиться наші трансляції, те, що калорії – це важливо. Переходь на веганство, ми тобі дамо веган-бургер. Веган-бургер, розумієш? А переробка продукту входить в рейтинг раціональної шкали. Чим більше перероблений продукт, тим більший глікемічно-інсуліновий вплив. Гра з підшлунковою. Утилізація, гниїння кишківнику. Бо всі білки, які не пройшли реабсорбацію до амінокислот і не реабсорбувалися в тонкому кишківнику, що з ними робиться? Білки гниють, вуглеводи бродять. Ну, вибач мене, твоя кишка не якийсь склад і не якесь сміттєзвалище. Кишка не холодильник. Треба завжди про це думати. І мені дуже приємно, Олег, що ми з тобою підняли таку високу тему, такої матерії. Знаєш, може було мало людей, може було багато людей. Ми дали свої знання, ми поділилися. Ми дали настанови. Я, до речі, згадую ту ситуацію, коли ми... Пам'ятаєш, як ми з тобою записували 3 заняття по онлайн-інтенсиву? Пам'ятаю. Так, то був серпень, якраз перед тим, як десь півтора місяця до того, як я поїхав в Київ, і ми запустили разом Людинс Раціон, вже спільний проект по раціональному харчуванню. То я, по суті, не знав, що ти... Ну, типу, ми дійшли до того, що ти орієнтуєшся на нутрієнти, але, типу, як то їсти, що їсти, коли їсти, чому їсти, я не знав. І протягом того, як ми проходили, як ми записували той інтенсив, по суті, я дізнався хоча б пару пунктів з раціонального харчування і зміг хоча б спробувати застосувати. Якщо пам'ятаєш, я... Тоді якраз сидів з бабцею, тому що всі родичі поїхали за кордон, і я сидів от з нею один на один, вони мені її лишили. І я її взяв в заручники, я її підсадив на всі ті рекомендації, які були, які тобою були дані на цьому онлайн-інтенсиві. Я вирішив сам застосовувати, і зразу частину тих продуктів я просто... брав контейнер і ніс їй на споживання. Ну, як виявилося, в неї заначка була там з хлібу, солодощів і так далі, але нових поступлень до неї не поступало. В неї було 2 тижні в мене в заручниках. І фішка в тому, що через те, що, знаєш, це був такий челендж, де ми двоє з нею одночасно переходимо на якісь нові принципи раціонального харчування. І, коротше, і нас двох тоді наміняло. Жорстко наміняло. Прикол в тому, що і я відчув вперше, тому що вегетаріанство, веганство, то все бред. Тобто, ну, воно не створює стану. Там дуже багато перероблених продуктів, там і можна на вегетаріанстві і веганстві обжиратися. І можна їсти в незбалансованого, і часто зазвичай так і буває, що навіть хтось на класичному харчуванні більш збалансовано харчується, ніж на веганстві. І тоді я вперше відчув цю поміну. Це схоже чимось на, не знаю, як кофеїн, це схоже на легку хапку трави, або 50 грам бухла. От на такому рівні я відчув поміну. От реально. Я відчув змінений стан свідомості. І фішка в тому, що моя бабця, яка вже в той час, вона, ну, їй десь 86 було, вона вже така подуставша. Вона вже погано ходила. Я ходив з нею, тренувався, щоб їй трохи ноги розминати, їй було тяжко по сходах рухатись. А найголовніше, що в неї тормозила психіка. Тобто вже почалися оці, знаєш, деменція чи артеросклероз, які впливають на працездатність мозку. І було відчутно, що вона починає тормозити і тупити. Через 2 тижні
А вона в мене така войовнича. Вона якраз от мене в дитинстві подавляла своєю войовничістю, бо вона тримала все в таких жорстких рукавицях, як колишній цей, як то в дитсадку вихователька. Як колишня СССРська вихователька, вона відповідно і всіх виховувала постійно. Але десь останніх 15 років від неї оця її хватка почала покидати разом з тим, що мозок почав гаснути. І прикол в чому, що за два тих тижні в неї вона знов відновлює цю хватку, приїжджають родичі, заходять, і вона почне їх щемити, як 15 років тому. Прикинь, вони варені, вони такі... Що відбувається взагалі? Як так? Як так сталося, що її транспортувало на 15 років назад? Я сиджу теж, а вона, типа, де ви приїхали, де сумки поставили, хто там, куди, скільки ви часу, от все зразу під контроль бере. А вона тим не займалась 15 років, вони вже відвикли, що вона виконує цю функцію. Колись вона всіх привчила, що вона виконує цю функцію, а тут вони 15 років вже на волі, і тут знову їх починають скручувати в бранні роги, як то кажуть. І вони такі, що ти з нею зробив? Типа, я кажу, вона просто на хавчику, типа, була такому. Ще дуже важливо, що вона позбулася всього мучного. Вона тільки підхавувала чуть-чуть солодощі певний час, потім вони в неї закінчились. І вона перейшла чисто на цукерки, але от ніякого хлібного, булочок, там вафельок в неї вже не було. І я відчув, що от від цього реально в неї тупняки якби відступили. Ну і що вона постійно все їла, що бульбу і макарони. Тобто це її головний раціон був, а тепер і бульбу, і макарони, і хліба, і вафельок, і так далі вже не було. І вона вперше в житті, по суті, відчула, от позбулася цього всього. Я вже якраз мав їхати в Київ, ми вирішили, що ми будемо раціон запускати. Я вже сам відчував цей стан, я розумів, що я не зможу не запустити цей продукт. Я приходжу, а вона з такою мискою макаронів, з сердельками і сосисками, тако нагортає, прям тако аж захльобується. І там дядько, який перейняв естафету за нею доглядати, такий, типу, що ти там бабу не годував? Там, я кажу, все ясно. І я свою місію виконав. Я зробив все, що міг. І фішка в тому, що вона якби жалілася, фактично, на те, що я якби з нею робив. Ну, їй було незрозуміло. Але мені настільки стало зрозуміло, це наче як пелена з очей, знаєш, як трансформація внутрішніх уявлень відбулась. І фішка в тому, що вже якраз після повномасштабного вторгнення за місяць, ну, 1 квітня, ми приїжджаємо назад до Жидачева, я знов з нею зустрічаюсь, вона знов вже подуставша, вже така, коротше, на тупняках. І я питаюся, чи хочеш ніби продовжити то, на чому ми зупинилися. Вона гречно відмовляється. І через 3 тижні мого перебування в Жидачі в неї трапляється мікроінсульт. І її паралізує. Вона повністю стає інвалідом 1-ї групи. І вже фактично якби просить про смерть і відпустіть мене на такому рівні. Я за нею доглядаю досі і, відповідно, також адаптував якийсь певний раціон, щоб з дядьком на двох було зручно готувати. Через певні періоди своєї зайнятості я відпускав той раціон, і я чітко побачив, як зразу ж починає погіршуватися стан
І ми зупинилися на якомусь статусу кво, щоб вона отримувала і звичне задоволення, і якусь користь. Відповідно, в цьому році ми будемо святкувати 90 років. Слава Богу. Прикинь, як ти чітко побачив зміни людини, яка такий вік робила. От прикинь, просто це як в білу краску налити інший колір і побачити зміну там в моменті. Ти побачив мікрозміни, але вони вже були чіткі. Очистка розуму, наповнення енергією, та? І потім така колосальна зміна, коли якби ніби ти щось забирав, а ти навпаки оживив людину. Ти навпаки дав їй енергію, дав їй підсилення. Просто в людини не було більше місії, більше цілей. Її почали зразу всі там звинувачувати, що вона стала керівником, а вона просто знову проявлялась так, як вона проявлялась 15 років тому, коли вона була ще більш потужніша, молода, активна, скажімо так, прикинь. Тобто ти дав їй можливість прощупати, людині це не зайшло, вона хоче далі, і тепер вона дійшла до того рівня, коли вона просила тебе про, ну, чи близьких твоїх, що ти говориш про смерть. Бо в паралічі, ну сам розумієш, тобто я на операційному столі був, мені прошивали варікоцелу. Я 2 дні лежав, тобто в паралічі такому своєрідному. Я не міг рухатись нікуди, ні вліво, ні вправо. І мені було дуже важко. А що говорити людині, яка так руками лежить або місяцями? Вона зараз добре розуміє, добре знає, тобто як це все виглядає. І знаєш, ти зробив все, що міг, так як я з моїм батьком. Ми впродовж півроку оздоровили його, став молодий мужик. Ти з ним говориш. В нього нові амбіції, ростик, я хочу в онлайн, я хочу в інтернет, тобто мужику там 50-ка на носі, я хочу туди запускатися. Та батько, давай, вали. Потім десь щось хтось його підговорив, десь там вплив, нейроні, прийшли його друзі, жирненькі такі крупненькі люди, які страждають хронічними хворобами, і він дзеркальними нейронами йому капали, капали, капали. Він каже, ростик, все, я виходжу, там, знаєш, корона. Ну і заламало його, розумієш? Далі повернуло в той стан, ще гірший стан. Через півроку він себе знешкодив. І це потрібно спробувати, щоб відчути. Якщо в тебе є мрії, я вірю, тобто в людей, які мають мрії, які мають амбіції, молоді парубки або навіть старші парубки, приходить 50-річний мужик, я написав сьогодні пост про нього, Фран каже, мені треба бабу. Але баби не ведуться на моє жирне дряблі тіло, а я в душі молодий. Та й потенція вже не та. Чувак, за півроку ти його не впізнаєш. Каже, ростик, в мене такого сексу ще не було. Ти прикинь, я був в шоці. Чуваки реально відкриваються в такому віці. Я думаю, головне мати мрію, мати амбіцію, довіряти раціональному харчуванню лише тоді, коли ти готовий ту енергію кудись направити. Бо якщо ти маєш абмемне життя, півасік, серіальчик, як ти розказував, до добра це не доведе. Погоджуєтесь, люди, поставте плюсики, лайки. Заходить вам такий формат нашої бесіди, так? Якщо заходить, поставте лайки, ми вже будемо завершувати зараз Олегом. Хочу подякувати, хочу, щоб ви підписалися на Олега Мудрого в Інстаграмі, в Фейсбуці. Він дуже цікаво розповідає. Ви чули щойно його історії життя, які привели його до того, що створився саме його проект Людинс, під яким захищено багато людей. І ті, хто ще навіть не знає, що вони там будуть захищені, вони туди будуть входити. Це своєрідна перемога над штучним інтелектом, де ми будемо мати змогу хоча б мати якийсь супротив тим ботам, роботам. Коли ми згуртуємось і будемо максимально свій левел піднімати. У раціональному харчуванні, раціональному спорті, самоуправлінні і в інших напрямках, які Олег також розгалужує там. Підписуйтесь на Олега Мудрого, на його сторінку. Я тобі, Олег, щиро дякую за те, що ти був сьогодні зі мною, тут проговорив такі важливі теми. Я думаю, ми виріжемо навіть частинки твоїх фідбеків і будемо їх давати людям, щоб вони їх смакували і розуміли, що істина є. Якщо в них є мрії, якщо вони мають амбіції, купити дорогущий будинок, квартири, там, машини, золото, діаманти, вони можуть здобути на це енергію. Бо, як правило, людям просто бракує на це енергії. Вони, якщо знають, на що вони хочуть цю енергію, вони її отримують, вони вибухнуть від щастя. Погоджуєшся? Так, я, до речі, досі сиджу на каві з молоком.
І завтра в мене починається челендж виходу з цієї залежності, тому що це реально на рівні залежності, тобто я відчуваю, що в моменти певної слабкості мені це хочеться, щоб закрити, щоб свій стан трансформувати. Тобто в мене нема ключа виходу зі стану, я беру продукт, який змінює мій стан, і в мене виробилася звичка на основі такої винагороди, можна сказати. Я починаю контент-план, де я розглядаю такі залежності з точки зору звичок і розкладаю якби на складові частини, і це, по суті, остання моя така залежність, яка є негативною. Все решту це потрібно просто нарощувати кількість позитивних звичок. Тому можна буде в режимі онлайн спостерігати за моїм шляхом, як я борюся з такою залежністю, і по аналогії застосовувати до будь-якої іншої своєї залежності, щоб ці знання застосувати на практиці в своєму житті. Прекрасно. У вас є новий натхненник. Ой, божечки, кава з молоком, хіба це залежність? Ну, тобі тут написали коментар, що це не зовсім то залежність, так що ти можеш вважати себе сміло не наркоманом. Ти просто людина, яка вважає щось залежністю. Ну, так десь в нас описала Юля. Дякую вам. Добре, залежність – це є певні признаки, і цей процес, він повністю підходить під всі признаки залежності. Тобто, залежність – це не є якийсь продукт, залежність – це є процес. Тобто, це певний стан певної системи. І коли я отримую певний стимул, в мене запускається бажання, після цього бажання в мене йде реакція, тобто я йду в кафешку, кажу «flat white», і я випиваю, і я створюю новий стан, і йде винагорода. Тобто весь цикл проходить. Ну і про це я буду детальніше розповідати. Тому тим, хто не підписаний, підписуйтесь TikTok, Instagram на Олега Мудрого. Він буде ділитись тим, як він позбувається звички, а саме залежності в його діапазоні думок, з кави та молока. Кава з молоком, точніше, навіть такого жорстокого, але справедливого в суспільстві наркотику. Добре, Олеже, я тобі щиро дякую. Дякую всім, хто був присутній. Дякую вам, дякую глядачі, дякую за те, що ви мали змогу побути з нами, а ми мали змогу побути з вами. Поставте, будь ласка, лайки, поставте, будь ласка, підтримку нам, трошки там наклікайте лайків, якісь коментарі, можливо, напишіть. Підтримайте, щоб такі сильні трансляції, зміни парадигми зачіпали більше людей. Ну, ви ж хочете, щоб довкола вас були більш сильні, більш потужні, більш енергійні люди. Тому діліться з близькими людьми такими цінними дарами, які дарує нам інформація, дарує нам Олег, дарую вам я, тому що це все ми робимо на благих намірах, і нам дуже приємно, що ми це можемо робити. Дякую тобі, Олег. Дякую тобі.